хотів би, користуючись нагодою, привітати з Новим роком тих, кого в мене немає можливості привітати особисто. Це найрейтинговіших політиків на сьогоднішній день поки що ще. Петра Порошенка, Юлію Тимошенко. Петру Порошенку, чинному президенту, хотів би побажати у новому році продати Ліпіцьку фабрику, податки від якої йдуть на користь окупанту, продати весь свій інший бізнес, як він і обіцяв перед обранням президентом, зробити бійцям зарплату 1000 гривень в день і виконати всі інші обіцянки. Юлії Тимошенко хочу побажати переїхати нарешті в Москву до свого друга Путіна, з яким вона підписала антиукраїнські, прокремлівські газові угоди 2009 року, які на користь «Газпрому», на користь Кремля працюють і на шкоду України. І як вони разом з Путіним хіхікали, коли в 2008 році здавали Грузію, як вона на першому засіданні РНБО по Криму намагалась заблокувати і, на жаль, змогла рішення починати боротьбу там, внаслідок чого Москва виграла в часі, виграла тактично.